Щодня Анна Щербата встає о 5 ранку для того, щоб вигуляти свою собаку. Жінка каже, її чотирилапа Бель дуже грайлива. Їй потрібен великий простір для прогулянки. Тому що тут є велика територія, де можна відпустити без поводка собаку, і вона може прогулятися. Тому що зазвичай у дворі там і машини їздять, і ну, так само і людям, яким може заважатись лай собачий. Це справді важливо. Так як дитяча площадка важлива для дітей, так само важливо для собак, щоб було місце для вигулянки. А от у родині Симонюків домашня тварина з'явилась нещодавно. Мама Наталія каже, для них дуже важливо, де саме вигулювати свою собаку. Ми виходимо гуляти з собакою, є дитина. Ми не можемо ходити гуляти на звичайну площадку дитячу, тому що собачкам там не можна. І от таке виникає питання, а де ж можна, правда? І от добре, що в майбутньому у нас буде така можливість гуляти з собакою там, де це дозволено, де ми можемо дійсно її відпустити з поводочка, щоб вона побігала. Я беру поводок і ведем її в місце там, де вона любить. І вона робить свої справи. І ми тоді йдемо там, де свіже повітря. 600 мешканців мікрорайону Малікова, які мають домашніх тварин, підписали прохання до міської влади, аби їм виділили територію для вигулу собак. Зараз на цьому місці пустир. Тепер тут планують побудувати тренувально-вигульний майданчик для собак. Понад 2000 квадратних метрів надала міська влада для облаштування майданчика, розповідає директорка міського центру захисту тварин Олександра Мельник. А ось будувати будуть за гроші благодійників. Це буде такий тренувально-вигульний майданчик з певними тренажерами для собак та простором для спілкування власників тварин. Заплановано розділити на дві секції цей майданчик для маленьких тварин, собак і для великих. На пустирі майбутнього майданчика Наталія Дяченко гуляє зі своїми двома великими псами. Жінка каже, тренувати у спеціально призначеному місці собак буде зручно. Її підтримує і кінолог Євген Ніцович. Чоловік говорить, кожен власник собаки несе відповідальність. Проживаю теж на цьому районі і бачу, наскільки це було б привілегія для всіх тут проживаючих людей, щоб тут була площадочка для собак. Це б вирішило конфлікти між всіма людьми, які тут проживають по вигулу собак. Це поки буде єдиний спеціально облаштований майданчик для вигулу тварин, каже Олександра Мельник. Окрім тренажерів, тут планують встановити поїлки для чотирилапих, а також і вбиральню для собак. Майданчик будуть на ніч зачиняти, а згодом встановлять і відеонагляд, розповідає директорка центру захисту тварин. Ми почнемо з одного майданчику і на майбутнє вже по факту експлуатації, наскільки це буде мати попит, будемо розглядати можливість побудови і в інших мікрорайонах. Облаштувати майданчик планують за 3 місяці. Ольга Крупсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.